Скажіть, яке відношення сільські старости мають до формування Конституційного суду? Де старости і де Конституційний суд? В одному законі. Це сталося минулого місяця, і зміни в порядку призначення суддів Конституційного суду, вони підвели під зміни в порядку призначення старости. Друзі, це ганьба для України. Це бачить весь світ. І для чого вони це роблять? Тому що їм потрібен ручний Конституційний суд, який би не заважав, а то ще й допоміг би будувати авторитарний режим, узурпацію влади, переслідування опозиції, в тому числі по політичним мотивам. І дивлячись на таке настирливе намагання влади підім'яти під себе Конституційний суд, я би не виключав, що вони за прикладом Януковича вже мріють про повернення Конституції редакції 96-го року, моделі одноосібної президентської влади. Перетворити парламентську президентську республіку в офісу президентську республіку.